Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018. 1/8 фіналу, другий матч Уругвай-Португалія. Вже один учасник 1/4 відомий, але, бачите, на графіці його не пише. Тому хто не бачив, то подивіться матч перед цим поєдинком. Зараз за традицією гімни країни, потім знайомимось зі складами команд. Пролунали гімни країн. Вже ми побачили, що Крістіано Роналду в складі, Суарес в складі, тобто всі найкращі у португальців та уругвайців сьогодні на полі. Зараз вже поближче познайомимося зі складами. На кого ставити взагалі невідомо. Давайте вже почнемо зі складу Уругваю. Муслєра на воротах. Варела, Годін, капітан команди, Хіменес та Лаксальт в захисті. Нандес, Торейра, Весіно та Санчес в півзахисті. І на вістрі Суарес та Кавані. Тренер команди Дені 3D. Португалія. Руй Патрісіо на воротах. В захисті Седрік, Фонте, Пепе та Герейро. Опорний півзахисник Жоа Маріо. Під форвардами Мартін, Шкуарежма та Крістіано Роналдо, капітан команди. І на вістрі Андре Сілва та Гедеш, тренер команди Дені Джуніор. Взагалі неможливо спрогнозувати, хто може вийти з цієї пари. Шанси 50 на 50. Немає тут явного фаворита, явного аутсайдера в цій парі. Тому буде дуже цікаво подивитись, хто кого. Весіно з м'ячем. Перша атака Уругвая. Торейра. Весіно. Передача на Кавані. Весіно. Віддає в глибину, але Жоао Маріо чітко. Андре Сілва. Крістіано Роналдо. Роналдо забирає у нього Весіно, але м'яч залишається у португальців. Сілва. Крістіано Роналдо. За ним треба, звичайно, двох запускати. Не Годіна і Хіменеса, звичайно, але опорників можна травити на Роналдо. От зараз дуже, дуже технічно Роналдо і віддає на Гедеша. Гедеш повертає на Роналдо. Окупували трошки територію біля штрафного майданчика португальці. Желсон. Лаксальт не відбирає. Подивіться, як довго тримається м'яч у португальців. Вони розігрують. Седрік, Жоао Маріо, Роналдо. Наліво. Рафаель Герейро. Віддає на Жоао Маріо. Знову Герейро. Андре Сілва. Затяжна. Така затяжна атака, яку ми, мабуть, не бачили на цьому чемпіонаті світу. Гедеш назад на Жоао Маріо. Тут Роналдо. Удар по воротах. Хіменес. Кутовий. І продовжується атака португальців. Продовжується не менш небезпечним моментом, тому що все-таки кутовий для португальців – це гарна нагода. Подача. Годін. Він повинен бути королем повітря в своєму штрафному майданчику, тому що якщо не він, то будуть забивати голи з кутових. Торейра. Його наздоганяє Андре Сілва. Фонте на Пепе. Ні, це Рафаель Герейро. Пепе ще не повернувся. Він взагалі в центрі поля гуляє. Куарежма. Жоао Маріо. Знову Куарежма. Розриви у Уругвая. Цим може скористатись збірна Португалії. Жоао Маріо. Передача. Гедеш. І Весіно
Весіно не може перехопити м'яч, тому що м'яч постійно скаче до португальців. Якась магія просто. Пепе помиляється, і це Карлос Санчес може втікати. Фонте невже нас дожене? Подача Санчеса. Кавані промазав поворот. По м'ячу він промазав. І Пепе вже встиг. Пепе встиг зняти з ноги у Суареза. Желсон Мартінш. Желсон не проходить. Віддає на Рафаеля Герейро. Той запускає, і Желсон. Що з прийомом? Прийом не ідеальний. Цим хотів скористатись гравець Уругвая. І можна сказати, все-таки скористався. Торейра. Суарес. Торейра віддає на Санчеса. Санчес може тікати. Ні, Седрік. Молодець. Седрік чітко перекрив. Желсон Мартінш. Роналду. Жоао Маріо. Віддає на Роналду. Це читав Весіно, але не зміг перехопити. Роналду. Гедеш. Роналду. Сілва. Знову Роналду. І його збивають. А що робити? Це Хіменес. Хіменес сьогодні що, персонально грає з Роналду? Таке враження. Що, буде жовта? Небезпечний штрафний. І це жовта картка. Хосе Марія Хіменес на 35-й хвилині. Ну, по-іншому важко було зупинити Крістіану Роналду. Він уже був на дуже небезпечній відстані до воріт. Міг і пробити. Але ще нічого не закінчується. У португальців дуже затяжні атаки. Вони не проводять атаки в 2-3 паси і удар по воротах. Вони просто по хвилин 5-7 розігрують. Подивимось, що буде. Роналду готується. Роналду готовий. Удар по воротах. Муслера легко. Легко все-таки зловив. Викидає на Варелу. Варела одразу вперед на Суареза. Суарес на Кавані. Кавані віддає на Весіно. Суарес. Суарес! Суарес! Суарес поперечку! Руї Патрісіу просто стояв і дивився. Який момент у Уругвая. Цей матч, звичайно, буде дуже видовищним. Він вже такий. Санчес. Торейра. Весіно, Санчес, Кавані. Піднімає м'яч, Санчес, прийом ідеальний. Подача, і набігає хтось. Це був Нагес, мабуть. Роналду, сам тікав, а чого ж пасував? Не чекав Роналду, що так легко обійде. Санчес розвертається, біжить. Санчес може прострілювати. І кутовий. Фонте просто на досвіді. В штрафному майданчику в такий момент робить підкат і влучає в м'яч. Кутовий для Уругвая. Подача. Роналду виграє у Годіна верхову боротьбу, але є Нандес. Не Нагес, я помилився, Нандес. Тоді не встиг до м'яча і ще один кутовий. Дивимось повтор з ударом Суарезом. Тут уже Руї Патрісіо нічого не зміг зробити. До речі, Луїс Суарес подає кутові. Подивіться, вже шоста додана хвилина йде. Дві додав всього арбітр Торейра. І Жоао Маріо легко забирає м'яч. І невже дасть іще атаку? Ні, це сьома вже додана пішла. І 0-0 поки що після першого тайму. Найгостріший момент, мабуть, все-таки був у Суареза, бо він влучив поперечку. Хоча португальці своїми затяжними атаками дуже сильно турбували уругвайський захист. 0-0, перерва, зустрінемось в другому таймі. Розпочинається другий тайм матчу 1/8 фіналу Чемпіонату світу 2018 між Уругваєм та Португалією. 0-0. Нагадаю, що це плей-офф, і тут може бути вже додатковий час, післяматчеві пенальті і так далі. Тут нічиєї бути не може. Зараз помилка Жоао Маріо, і Уругвай може в швидку атаку виходити. Луїс Суарес пробуває по воротах. Ну це вже дуже далека дистанція.
Роналду! Ви бачили, хто вискакував на перехоплення, на блокування цього удару? Це був Крістіано Роналду. Руй Патрісіо просив м'яч неясно у кого, хоча він за спиною у нього лежав. Трошки не помітив, що Болбой вже викинув йому м'яча. 50-та хвилина розпочалась і 0-0 поки що. Не можна це назвати супернебезпечним моментом. У Уругвая в цьому таймі Суарес бив дуже з далекої відстані. Куарежма. Варелу він розкрутив, віддає на Рафаеля Герейро. Передача тут Муслєра буде першим. Варела, Годін. Весіно віддає на Кавані. Кавані поки що сам. Вибирає кому дати і дає Жоао Маріо. Просто в ноги Жоао Маріо і це контрвипад. І Хіменес! Оце так перервав атаку. Міг бути вихід один на один. У Португалії, ну, Кавані, звичайно, наробив з цим пасом. Проблем для захисту було багато, звичайно. І Торейра розвертає Крістіану Роналду. Кавані! Суарес! Пас на Кавані! Не доходить! Седрік знову перехоплює. Куарежма. Передача вперед, там Гедеш. Где ж обжене? Годіна! Годін! І тут Хіменес, ну це рикошет, це не пас своєму голкіперу. Муслєра кидає на Санчеза. Весіно. Трошки підсідають, вже видно футболісти, що однієї, що іншої команди втомлюються. Треба свіжі сили. Торейра. Пас на Кавані. Кавані прикриває корпусом, віддає на Суареза. Суарес! Суарес! Гарний який фінт! І Фонте його збиває. Жовта картка Фонте. 69-та хвилина, буде дуже небезпечний штрафний для Уругвая. Ну і перші заміни. Видно, що притомились вже команди в такому темпі на зустрічних курсах грати. І Де Араскаета виходить замість Весіно у команди Уругвая. І також повинна бути заміна у португальців. Але чомусь вона зараз не відбувається. Незрозуміло чому. Суарес. Удар по воротах. В Роналду влучив. Андріан Сілва вийшов, щойно був з м'ячем. Подивимось замість кого. Поки що титру начебто не давали. Так, Жоао Маріо. Дають нам титр. Замість Жоао Маріо Андріан Сілва. Желсон Мартінш. Андре Сілва. Крістіану Роналду. Герейро. На Гедеша. Гедеш на Куарежму. Куарежма проривається. Простріл. І Андре Сілва забиває. 1-0 на 75-й хвилині. Пройшов таки цей простріл, і Андре Сілва забиває. І подивіться, останні три м'ячі збірної Португалії забивають інші гравці, а не Крістіану Роналду. Оце так подія для португальців, тому що таке враження, що Роналду повинен витягувати сам збірну, але двічі Гедеш і тепер Андре Сілва. Тут взагалі, по-моєму, Роналду не брав участь в атаці, тому португальці можуть і без свого капітана вигравати матч. 75-та хвилина. Португалія може бути в чвертьфіналі. Це дуже реально, тому що мало часу залишається у збірної Уругвая. Санчес іде з поля. Крістіан Родрігес замість нього. І Жоао Маутіньо виходить замість Куарежми. Уругвай повинен тепер зрівнювати рахунок, якщо хоче залишити собі шанси на 1/4 на цьому чемпіонаті світу. Торейра, Кавані, віддає на Суареза. Суарез, передача на Варелу. Варела на Суареза. Де Араскаета, удар по воротах! 1-1! 80-та хвилина, Уругвай забиває у відповідь. Людина, яка вийшла на заміну, Де Араскаета, з дальньої дистанції. Ніхто не прикрив цей удар і м'яч залітає
в лівий верхній кут. Давайте дивитись. Так, гарно закрутився м'яч. Не бачив моменту удару Руї Патрісіо. І вже на реакцію стрибав, але м'яч був далеко. 1-1. 10 хвилин залишається і, знаєте, є можливість навіть побачити перший додатковий час. Але ще рано казати. 10 хвилин. Плюс додані арбітром. Португалія розпочинає з центра поля. Роналду вперед іде. Моутіньо. Моутіньо на лівий фланг вийшов замість Куарежми. Швидкості у нього небагато, але він свіжий. Андріан Сілва. Передача. Гедеш. Роналду. Розвертається. І оце зайвий рух. Це зайвий рух. Кавані. Суарес. Віддає на Нандеза. Варела. Ругвай врятувався і тепер не поспішає, тому що розуміє, що він був за крок до виліту. Але зараз може Суарес, ні, не видає на Кавані. Андріан Сілва на Моутіньо. Моутіньо вперед. Є атака у португальців. Крістіану Роналду. 3 хвилини додає арбітер. Якщо ніхто не забуває, то додатковий час. Андріан Сілва дає на Герейро. Герейро проходить сам, поки що розвертається. Пас на Гедеша. Гедеш скидає Роналду. Роналду! Удар по воротах! І не забиває! Не забиває свисток арбітра. Це був останній удар в зустрічі саме в основному часі. Але буде додатковий. Міг Роналду останнім ударом вже вивести свою збірну в 1/4. Чекаємо тепер першого додаткового тайму. Ось так, вже в другому матчі у нас вже додаткові 30 хвилин. Подивимось, чи будуть пенальті. Приблизно рівна статистика, але португальці, звичайно, побільше володіють м'ячем. У них такі атаки дуже затяжні. Ну і перший додатковий тайм. Уругвай врятувався. Нагадаю, що забили першими португальці на 75-й хвилині Андре Сілва, але потім Дер Ароскаєта забив на 80-й хвилині. Варела. Його затискають, але дає він на Нандеза. Суарес. Торейра. Торейра помиляється. Роналду. Скільки ж у нього здоров'я так бігати і в захист, і в напад. Справжній капітан. Допомагає всюди. Гедеш. Роналду. Збивають Роналду. Він встає. Потрошку, але встає. Андре Сілва. Андріан Сілва. Тепер Андре знову. Фонте. Вперед на Желсона. Желсон, на нього Лаксальт нападає, але він встигає віддати пас на Седріка. Седрік повертає на Желсона. Передача тепер на Андріана Сілву. Підкат. Штрафний удар. 101 хвилина. Штрафний удар, чи буде якась картка? Так, Лукас Торейра отримує жовту. Якось дивно, він біг в одну сторону, арбітр в іншу. Виясняється, що йому показали жовту картку. Ну і заміна у збірної Уругваю. Бентанкур виходить замість Лукаса Торейра, якраз який тільки що щойно здобув собі в пасив жовту картку. Чи буде бити Роналду? Але після заміни Рафаель Герейро йде з поля, Рікардо Перейро замість нього виходить. Ну що, це шанс для Крістіано. Далека відстань, якраз як він любить. Удар в стінку, в Суареза начебто влучив. Роналду розвертається, Кавані за ним. Знову Роналду. Крістіан Родрігес тепер прикривав. Седрік. Знову Роналду. Де Аразкаєта не може. І це не пенальті. Лаксальт грає чисто, але дуже ризиковано. Це ж все-таки Роналду біжить. А коли Роналду падає в штрафному майданчику, це
Великий відсоток пенальті. Але тепер буде кутовий. Також дуже небезпечно. Годін прикриває, але Желсон Мартінш може пробувати. Ні, розвертається. Віддає на Пепе. Тут головне не помилитись. Зараз Маутіньо. Роналду. Удар по воротах Муслєра. І ще один кутовий. Ну тут уже Уругвай тільки виживає в першому додатковому таймі. Сілва бив, але м'яч не летів у ворота. Муслєра не відчув. Не відчув цього моменту. І тепер небезпечний епізод буде біля воріт Уругвая. Знову Годін підходить на ближню стійку. Слідкує він за Роналду, але тут Муслєра вже допомагає. Які ж небезпечні ці кутові у португальців. І Лаксальт. І ще не свистить? Ні, таки свистить. Ну там уже переграли. Я бачу, Меттью Мзізі любить, коли він додає 2-3 хвилини, а грають по 7-8. Перший додатковий тайм закінчується. Ближчими до голу були португальці. Уругвай таке враження, що вже або виживає до пенальті, або програє одразу в додатковому часі. Але ж ніхто не дає гарантії, що вони виграють. Що вони виграють по пенальті. Але якщо відчувають, що сил немає, то, звичайно, будуть триматись як можуть уже. Маутіньо. Може, якийсь контрвипад буде. Роналду. Роналду здоров'я вагон просто. Рікардо Перейра свіженький вийшов. Подивіться, як проривається. Віддає на Маутіньо. Маутіньо під удар. Андріан Сілва не б'є. Седрік. Тут один. Один. Роналду. І забиває. Забиває Крістіану Роналду, і 10 хвилин є у Уругвая, але навряд чи. Роналду, мабуть, забиває вже переможний м'яч. Здобивання. Муслєра не дуже гарно зіграв в цьому епізоді. І Роналду скористався цим. Зараз подивимось повтор. Ну і все-таки героєм для Португалії може бути все одно капітан. Мартінш б'є, Муслєра відбиває начебто в бік, але ж... В бік прямо на ногу Крістіана. І навіть Хіменес в підкаті не допоміг. Розуміє, що міг по-іншому зіграти Муслєра. Ну і португальці тепер ще ближче до 1/4, ніж були, коли забили перший м'яч. Кавані. Уругвай нічого не показав в додатковому часі. Вони втомились. Дуже сильно вони втомились. Фізично їх переграють португальці. Ну подивимось, чи буде на останній штурм хоча б сил. Суарес. Де Араскаєта. Суарес. Передача. Кавані. Розвертається. Але Фонте все це читає. Дуже повільно все робить збірна Уругваю. Тут якісь танці, але Годін виграє. М'яч Бентанкур. Суарес. Удар по воротах, удар віччою, мабуть, уже, але Руї Патрісіо бачить. Все, Родрігес виграє. Другий поверх Пепе, Седрік. Що це за помилки такі у португальців? Ну і, мабуть, все. Не дасть уже арбітр провести атаку збірній Уругваю. І ще й португальці можуть забити третій. І все, Португалія! Португалія в 1/4. Просто втомились, таке враження. Підготувались краще португальці. Вони фізично краще готові, ніж Уругвай. Ну і вони більше атакували і заслужено проходять чвертьфінал. Звичайно, трошки з тріском, бо добивання і так далі. Але хто це буде вже згадувати? Португалія в чвертьфіналі. Вітаємо! І ще й переможний гол Крістіану Роналду забив на 111-й хвилині. Перший ми додатковий час ще й побачили. Але до пенальті справа не дійшла. Не довиживав Уругвай до пенальті. Бо нічого, просто нічого не показали вони в додатковому часі. Тільки захищались, тільки вже
реально тягнули до післяматчевих пенальті. Сили їх покинули, мабуть, на 80-й хвилині, коли вони зрівняли рахунок. Це моменти першого тайму. Суарес пробив поперечину. Також були порушення правил всілякі. Жовті картки у Хіменеса, у Фонте. А це вже гол збірної Португалії. Перший гол в цій зустрічі Куарежма віддав на Андре Сілву і 1-0. І вже тоді здавалося, що Уругвай нічого не зможе зробити, бо вони мало атакували, але через 5 хвилин Де Араскаета пробив по воротах і забив в ліву дев'ятку. Моменти створювали в другому таймі, не в другому, а в додатковому часі лише португальці. Тільки удар віччю від Суареса був, але то вже було пізно, і це було дуже далека відстань. Желсон Мартінш пробиває, і тут Хіменес не встигає. Роналду в порожні ворота під поперечину вирішує долю цього матчу. 2-1, Португалія в чвертьфіналі. Навіть не показують нам удар Луїса Суареса, тому що хайлайти дуже красиво закінчились радістю лідера португальців. Дивимось на сітку. У нас вже є перша чвертьфінальна пара, і це Португалія-Франція. Дуже цікавий буде чвертьфінал. Наступний матч, як бачите, Іспанія-Єгипет. І Куарежма. Куарежма стає кращим гравцем поєдинку Португалія-Уругвай. Вітаємо його, вітаємо всю Португалію. І нас чекає дуже запекла боротьба між Францією та Португалією у чвертьфіналі. Будемо чекати. На цьому закінчуємо. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал. І далі будемо слідкувати за подіями чемпіонату світу. З вами був Дині 3D. На все добре!